Bathroom. Ванна кімната. This is a bathroom. Це ванна кімната. This bathroom is very light and clean. Ця ванна кімната дуже світла та чиста. There is no sofa in the bathroom. У ванній кімнаті немає дивану. This bathroom is not light. Ця ванна кімната не світла. Is this bathroom clean? Ця ванна кімната чиста?